Наш гість Маркіян Лопачак, керівник фракції «Свобода» у Львівській міській раді. Пане Маркіяне, вітаю вас. Доброго вечора. Отож, маємо бюджет розвитку на 2018 рік. Як заявив міський голова Львова Андрій Садовий, він вирізняється тим, що пройшов максимально велику кількість обговорень і дискусій. Наскільки це так? Наскільки все було прозоро і чесно, з вашої точки зору? Ну, насправді, напевно, вперше бюджет прийнявся настільки швидко до Нового року в місті Львові, бюджет розвитку. І, напевно, це перший бюджет розвитку, який, на мою думку, був прийнятий, ну, фактично, взагалі не прозоро. Тому що ці речі, про які говорить міський голова, до яких апелюю, що бюджет розвитку проговорювався в багатьох там профільних середовищах, різних там ініціативних групах. Напевно, що всі ці ініціативні групи чи профільні середовища дають свої пропозиції до кожного бюджету, і з ними він і так проговорюється. Що стосується громадських обговорень, громадських слухань, їх, на жаль, не було. Тому говорити про, скажімо, якусь там чітку прозорість, напевно, що ні. Чи потрібно було бюджет приймати вже і так настільки терміново? Ну, якби є позиція зробити, прийняти бюджет розвитку, була пропозиція настільки швидко, щоб ми, львів'яни, не стикалися з тою ситуацією, коли, власне, листопад-жовтень, вже там ледь не сніг починає падати, тоді починають, відповідно, проводити всі вуличні роботи, ремонти і так далі. Тобто, коли бюджет розвитку приймається пізніше, відповідно, воно все відтягується. Проведення тендерів, конкурсів, відповідно, поки надійдуть кошти, аж тоді починаються роботи. Можливо, цей момент, власне, в чомусь покращить на 2018 рік. А говорити, скажімо, що було враховано, що не було враховано, ну, є дуже багато побажань, звичайно, що з тими коштами, які зараз є в розпорядженні Львівської міської ради, коштів, які ми могли, власне, депутати впливати на розподіл цих коштів, звичайно, що їх недостатньо. В порівнянні з 2017 роком, цьогоріч бюджет розвитку є на 25% приблизно меншим. Чому так? Невже немає достатньої дохідної бази, аби його поновлювати і реалізовувати всі ті проекти, які мають на меті як громадськість, так і депутатський корпус? Я вам більше того скажу, окрім того, щоб там не влазити, наскільки це глядачам цікаво в цифрах, як це формується. Більше того, є закладена велика сума коштів, які, власне, міська рада планує запустити у 2018 році. А щодо дохідної частини, власне, по продажу майна і по продажу землі, ну, тут слід пригадати, власне, ці всі скандали, які були протягом, зокрема, 2017 року. Можемо згадати скандал з комунальним майном, коли більше 35 комунальних приміщень загальною кількістю там більше кількох тисяч квадратних метрів, в тому числі в центральній частині міста, були просто вкрадені. Так звана афера століття, як і журналісти. Так звана афера століття. Тобто, звичайно, що якщо б міські райці, чиновники більше би слідкували над тим і думали, як наповнити бюджет, і наскільки ефективно працюють ці управління, власне, з обліку приміщень чи майна, чи землі, і наскільки його, скажімо, прозоро потрібно реалізовувати на відкритих аукціонах, на відкритих торгах, звичайно, тоді бюджет би ріс. Можемо також згадати низку скандалів, зокрема, про що і «Свобода» неодноразово звертала увагу і зверталася на сесії Львівської міської ради, коли фактично вільні земельні ділянки передавалися власність, передавалися в оренду прямим голосуванням на сесії, а не відповідно продажем через аукціон. Тобто, якщо взяти ці всі речі, максимально їх структуризувати і подумати, що, можливо, ці всі речі, якщо реалізовувати по аукціонах, будуть все ж таки більше надходження до бюджету, ну, тоді, звичайно, що був би більше з того якийсь толк. Що стосується видаткової частини, ну, ми мали протягом 2017 року, протягом попереднього року мали ситуацію, коли у нас там значні суми, там сотні мільйонів гривень йшли на компенсацію по вивезенню сміття. І це фактично теж не є провина громади, що, скажімо, втрачаються бюджетні кошти на якісь незаплановані статті. І, на жаль, за ці речі жоден з чиновників міської ради, як і, зрештою, міський голова, так і не поніс відповідальність. Я би хотів наголосити, власне, на тих речах, коли розподіляється
кошти міського бюджету, ефективно чи неефективно, це фактично не є кошти ні міського голови, ні будь-якої фракції, ні будь-якого чиновника Львівської міської ради, це кошти громади міста. І, відповідно, коли йдуть такі величезні спрямування фінансових потоків, ну, якби тут треба в першу чергу радитися з громадою, що ефективно, що менш ефективно. Пане Маркіяне, я не можу не запитати вас про вчорашнє рішення виконкому, згідно з яким більшість маршрутів, які є в місті громадського транспорту, вони переходять під контроль комунального АТП-1. Тобто, іншими словами, в руках мерії зосереджується значна частина громадського транспорту Львова. Експерти заявляють про те, що недостатньо має АТП-1 маршруток, зокрема, майже 300 маршруток недостатньо, і потрібно буде укладати суборенду з тими перевізниками, які на ринку працювали, для того, щоб вони надавали автобуси, аби люди могли комфортно їздити. Ну, не знаю, наскільки це можна назвати комфортно, просто, напевно, їздити по місту, і все було добре. Яка позиція депутатського корпусу? Бо на 18-й рік в бюджеті розвитку передбачено 150 мільйонів на закупівлю автобусів, я так розумію, що для АТП-1. Дивіться, насправді, тут хотілося б відповісти на ваше запитання, власне, з середини цього питання. Тобто, я думаю, що мешканцям нашого міста, користувачам тих самих маршруток, має бути все рівно, в чиїй власності, чи яка фірма виграла відповідний конкурс, і хто здійснює відповідно ці перевезення. Людям цікаво має бути, скільки вони мають платити за проїзд, і має бути цікаво, наскільки цей проїзд є комфортний. Чи ця маршрутка приїжджає вчасно, чи всі маршрутки виходять на рейс, чи ця маршрутка є, скажімо, в нормальному, справному стані, чи вона є всередині прибрана, чи є фаховий водій. Тобто, власне, ці речі – це, власне, основне, на що би мала звертати Львівська міська рада чи чиновники Львівської міської ради в прийнятті того чи іншого рішення. На жаль, те, що ми мали, скажімо, протягом попередніх років, ці всі постійні скандали, що стосуються транспорту, ну, на мене, як на мене, це таке доволі дивне рішення з огляду на кількість, там, скажімо, в нас є декілька комунальних підприємств, які постійно з одного скандалу вилазять в наступний скандал. Одним з таких комунальних підприємств є АТП-1. То в нас були заблоковані рахунки, то в нас були відповідні депутатські запити, звернення, навіть попередні каденції було створено тимчасова контрольна комісія депутатська, яка, власне, звітувала і про порушення, там, скажімо, закупівлі пального і так далі, і так далі, і так далі. Чому замість того, аби провести конкурс, залучити приватний бізнес до цього процесу, виставити умови в інтересах городян і зекономити бюджетні кошти. Чому замість того, скажімо, виділяємо бюджетні кошти на комунальне підприємство, до якого є дуже аж забагато питань? Ну, це знову ж таки питання, в першу чергу, до міського голови, але тут маємо іншу ситуацію. Міський голова при прийнятті цього рішення, як і інших, зокрема, протягом останнього часу, говорить, що він за все буде нести відповідальність. Відповідно, міський голова, маючи довіру від громади, яка його фактично найняла на роботу, дала йому змогу і повноваження як менеджеру приймати різні рішення на благо громади. От він одне з тих рішень прийняв. Протягом декількох місяців ми побачимо, як ця структура буде справлятися своїми обов'язками, як вона буде здійснювати перевезення, і тоді зможемо дати оцінку. Але тоді вже не буде, що там хтось винен то підприємство чи то підприємство. Тобто, якщо виконком Львівської міської ради прийняв настільки категоричне рішення, ми почекаємо декілька місяців і побачимо, наскільки вони ефективно з ним справилися. Ще питання не з бюджетного, тобто воно не стосується цифр, напевно, але стосується логіки того, чому тільки зараз. Нарешті з'явилися шанси, що в місті спорудять пам'ятник Небесній Сотні. Чому тільки зараз і чому тільки після того, коли депутати області звернулися до мерії з вимогою, прийнявши рішення це на сесії, аби в місті спорудили цей пам'ятник? То, знову ж таки, більше запитання до виконавчих органів влади і до міського голови Садового, який, власне, до того часу не реагував. І, ну, з іншого боку, скажу так, що добре, що зараз, принаймні, відповідно подумали про це рішення, підтримали, все ж таки, здоровий глузд переміг і знайшли, власне, кошти в бюджету розвитку, і маємо надію, що цей меморіал буде максимально в короткий термін все ж таки зроблений, тому що, ну, не варто забувати, тобто, ті події, які мали місце, власне, на Майдані, і це би мало бути нагадування для всіх, власне, чому так сталося, за що загинули ті хлопці, і чи, власне, працюють ті ідеали, за які вони йшли вперед тоді на Інститутській, на Банковій, і, власне, через
чи воно працює те, за що вони боролися? Окрім транспорту, ще одне болюче питання для львів'ян, зокрема тих, які живуть в багатоповерхівках, це питання ремонту ліфтів. На 2018 рік 40 мільйонів передбачено на ті ліфти, які потрібно частково або наповно оновити чи підремонтувати. Депутати дуже часто спілкуються на своїх виборчих округах з населенням, з людьми, які їх обирали. З того досвіду, який маєте ви, чи достатньо буде цих коштів, аби відремонтувати всі ліфти у Львові, які нині цього потребують? Наскільки я володію інформацією, відштовхувалися власне виконавчі органи міської ради власне по тій цифрі, не з того, скільки зможе профінансувати Львівська міська рада, а скільки власне коштів зможе освоювати підприємство, яке має відповідний профіль і може здійснити цей чи капітальний ремонт, чи відповідну заміну ліфтів. Тобто, наскільки нам доповідали, що Київська міська рада власне у 2017 році заклала значно більшу цифру, але використала з того ледь не третину, тому що просто фізично не змогли якби спеціалісти пропрацювати. Натомість, якби пропозиція моя на бюджетній комісії була в першу чергу звернути увагу на ліфти, які власне у нас працюють в медичних установах. Тому що є, звичайно, розуміння мешканців, яких там роками, десятиріччями не працюють ліфти в їхніх будинках, але якщо, скажімо, хвора людина приходить чи в поліклініку, чи в лікарню, і не працює ліфт, і треба пішки по сходах підніматися, то я думаю, що все ж таки треба в першу чергу звернути на медичну галузь максимально, наскільки це можливо, і після того вже ремонтувати всі інші ліфти. Але маємо десь розуміння всіх, і маємо ці звернення і облік власне ліфтового господарства, яке потрібно ремонтувати. Я думаю, що протягом найближчих декількох років, якщо ми поступово зможемо кожен рік закладати такі цифри, що протягом декількох років ми все ж таки вирішимо цю ситуацію. Освітня галузь, 25 додаткових груп у 2018-му планують відкрити у Львові. Це приблизно 750 діток, які матимуть можливість відвідувати дошкільні навчальні заклади. У Львові ця проблема з року в рік передається, і вона є, що недостатньо в нас місць в садочках, аби там могли бути всі дітки, які цього хочуть, і батьки могли віддавати діток, які хочуть. Відкриваються навіть приватні дошкільні навчальні заклади, щоправда, сума там за місяць оплати є дуже висока, і не всі собі можуть це дозволити. Цих 750 місць орієнтовно, на які виділені і передбачені кошти у 2018 році. Наскільки цього достатньо? Звичайно, що недостатньо, абсолютно недостатньо. Більше того, коли ми говоримо знову ж таки про фінансування, і там, скажімо, перевитрати фінансування по інших статтях, в тому числі там і на вивезення сміття, і на якісь інші речі, ми можемо просто за останні всі роки у нас фактично у Львові був побудований один садочок. Та? Кожен рік це, що там доформовуються групи, це звичайно позитивно, але поки не почати, тобто, скажімо, в цих районах, особливо в спальних районах, які максимально швидко зараз розбудовуються. Тобто ми можемо зараз просто подивитися на кількість новобудов, які ростуть в місті Львові. На жаль, жоден з забудівельників, практично жоден, не вбачає за потрібне біля цієї новобудови збудувати чи дитячий садочок, чи якусь іншу соціально навантажену інфраструктуру. А це буде, ну, ця проблема власне з такою кількістю нових квартир, нового житла, нових молодих сімей, вона буде рости і рости. Через це тут треба просто комплексно підходити і зрозуміти, що так, звичайно, що краще відкривати нові групи, аніж нічого не робити. Але, на мою думку, потрібно просто стратегічно думати і вже починати на, там, скажімо, найближчих декілька років щодо побудови нових дитячих садочків, тому що якщо ми дійдемо до цієї критичної межі, на жаль, а це може статися, тоді вже буде пізно. Ці речі треба думати трошки наперед. Дивитися статистику по народжуваності, і ми маємо зараз вже наскільки дефіцит. І він росте і росте з року в рік. Сфери, на які виділяли кошти з бюджету розвитку на 2018, їх дуже багато є. Ви як депутат, який сьогодні був на сесії, голосував за те, за ті кошти, які виділялися. Яка, на вашу думку, є найбільш недоречна витрата коштів, на яку із галузей, можливо, на яке з комунальних підприємств, тому що було, що позбавили, по-моєму, плати за землю, комунальні підприємства тепер не платять за оренду землі Львову і громаді міста, я так розумію. Що було найбільш недоречно, за що ви не голосували? Дивіться, насправді, по комунальних підприємствах тут таке трошки суперечлива історія, тому що насправді це комунальні підприємства, які би мали заробляти кошти для бюджету. Але в більшості вони є всі дотаційні, і через те, якби з одного боку їм передавати кошти з бюджету, а з іншого боку чекати, що вони заплатять за землю, ну це такий просто обіг коштів, який нікому не потрібний. Що стосується
зайвих, тобто, на мою думку, ну, тут там багато було речей, які власне, по яких і депутатський корпус виступає. Це, в першу чергу, це збільшення статутних капіталів комунальних підприємств. Тобто, ну, абсолютно недоцільно є збільшувати статутні капітали підприємств комунальних, якщо ми не розуміємо, на що конкретно постатейно ті кошти будуть передбачатися. Попередні роки була практика, коли виділялися кошти цільово по статтях. Наприклад, якщо там виділялися на водоканал, на комунальне підприємство, було розписано чітко пункт 1, 2, 3, 5, 10, на що вони йдуть. Цього року міський голова хотів започаткувати практику, щоб просто виділяти ці кошти, а потім, відповідно, керівник комунального підприємства буде їх вже собі в одноосібному порядку виділяти. Ну і якби це була одна з основних, скажімо, один з основних моментів, з яким ми були категорично не згідні, і, власне, будемо сподіватися, що більше такої практики в міській раді не буде. Дякую вам за цю розмову. Мартін Лопчак, керівник фракції «Свобода» у Львівській міській раді. Наш гість сьогодні, ми говорили про бюджет розвитку на 2018 рік. Плюси, мінуси, нюанси і те, що варто буде допрацьовувати в наступні роки, аби жити у Львові стало краще.